часу трагічних подій на Майдані, коли з'явились перші жертви Небесної Сотні, вже минув рік. Вшанувати пам'ять загиблих героїв на Європейській площі у Вінниці зібрались студенти. З лампадками, квітами та національними символами вони влаштували флешмоб пам'яті. Ми намалювали літери. Літери висловили, що герої не вмирають. І зараз всі поступово приходять, стають на літери. І таким чином у нас буде жива надпис «Герої не вмирають». Живий напис «Герої не вмирають» створили близько 400 студентів. Вони прийшли не лише вшанувати пам'ять загиблих на Майдані, а й підтримати бійців, які нині боронять Україну на Сході. Ми приїхали сюди, щоб вшанувати пам'ять загиблим воїнам Небесної Сотні і підтримати тих, хто зараз на війні, тому що їм, можливо, щось хоча б це їм допоможе там заробити. Потрібно вшановувати пам'ять, щоб кожна дитина, кожна людина знала, що були такі люди, були герої, і вони захищали нас. Не знаю, ті люди, вони для мене дуже, не знаю, приклад, напевно. І потрібно бути такими, як вони. Ірина Коваленко, Аркадій Іпатов, новини телеканал Еверест.